обговоренню цієї програми, але, можливо, саме цього і намагався досягти пан Гордон, тому утримаємось. Згадали про Поклонську. Так. Парки, у парки зась, а у перукарні досі на замку. На Чернівеччині жорсткого карантину не послабили. Усе через складне епідеміологічне становище. Про це заявив голова Чернівецької ОДА Сергій Осадчук. А там запровадили так званий адаптивний карантин, дозволили відновити роботу кав'ярень та ресторанів лише в режимі доправлення та на виніс. Працюватимуть адвокати, нотаріуси, психологи. Також відкрили музеї. І далі діє особливий режим в'їзду та виїзду. Усього на Буковині зафіксували понад 2300 випадків захворювань, 81 із них летальний. Нагадаю, напередодні про продовження карантину на Львівщині в ефірі 4 каналу повідомив міський голова Самбура Юрій Гамар. За його словами, обласна комісія техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій заборонила працювати приватним підприємцям від понеділка. Також він висловив сподівання на швидке завершення карантину, адже його подовження, на думку Гамара, призведе до втрати малого бізнесу в Україні. Тому що підприємці міста Самара готували, щоб сьогодні щодня почати ведення своєї діяльності, але обласна комісія ТБНС, яка відбулася в суботу, відповідно, рекомендує призупинити послаблення таких карантинних заходів до 15 травня. Через те, що є збільшення кількості захворювань в області. Ну і, власне, згадали трішечки про регіони, а давайте тепер поговоримо про те, яка ситуація в Івано-Франківську. От вже бачимо на зв'язку пан Руслан Марцинків, міський голова. Пане Руслане, вітаємо вас. Вітаю. Біля мене підприємці з наших промислових ринків не розуміють, чому не послаблюються карантини і чому сьогодні... якби не дали можливість працювати за дотримання. У вас є зараз змога і пояснити не лише вашим місцевим громадянам, а й всій Україні, яка у вас ситуація і чому ви послаблюєте або не послаблюєте карантин? Ми послабили карантин, все, що можна було дозволити по постанові Кабінету міністрів у Франківську, дозволено. Єдине, що люди не розуміють, і хотів би звернутися до прем'єр-міністра і до президента з тим, щоб дали роз'яснення, дали можливість працювати промисловим ринком з дотриманням санітарних вимог. Тому що люди от сьогодні зранку прийшли і не розуміють, чому магазинчики можуть працювати, а підприємці, які є на відкритому повітрі. Так, пане Руслане, чи чуєте ви нас? Трішечки. Зараз будемо налагоджувати зв'язок з паном Русланом, власне. Я просто от додам, що, до речі, в Івано-Франківську сьогодні запрацював транспорт в умовах спецперевезень також. От. І мені зараз підказують, про це також поговоримо з паном Русланом. Але ви повернулися на зв'язку, так, пане Руслане? Так, продовжіть, будь ласка, про обмеження, тому що ви почали і перервався зв'язок у нас з вами. Ну, сказати, що у нас, в принципі, власний карантин, все, що дозволено Кабінету міністрів, працює, а хочуть працювати також і підприємці, які є на промислових ринках. І це є проблема міста Франківська, а інших регіонів і міст районного значення в нашій області. Люди не розуміють, от прийшли буквально з ранку до мене, щоб дали таке роз'яснення. Хотілося б, щоб все-таки дали можливість працювати. Щодо транспорту, то в нас працює транспорт в умовах спецперевезень. Сьогоднішнього зранку ніяких проблем немає, тобто сидячі місця не заповнені, люди мають можливість добратися до роботи, але транспорт працює в умовах спецперевезень, тому що все решта заборонена постановою Кабінету міністрів. Скажіть, будь ласка, от чи не було у вас, власне, конфліктів з приводу транспорту, тому що це дуже болюче питання для всіх регіонів України. І, ну, з одного боку, так, от ви зараз сказали про те, що так, власне, бізнес, там певні підприємства, вони все ж таки мають працювати, але не кожне підприємство, воно може забезпечити громадян транспортом. Ну, ми для того і, скажімо, дозволили працювати транспорту в умовах, хто їде на роботу, на працю, має відповідну довідку з місця роботи, має можливість проїжджати. Інше питання, що ми просимо все-таки старше покоління перебувати на карантині і не користуватися громадським транспортом. Мова йде про людей, які їдуть на роботу.
роботу і з роботи на цей момент. Тому така є ситуація. Надіємося, що уряд все-таки буде послаблювати карантин. Можливо, не буде чекати 22 травня, а з 15 числа ще послабить карантин в Україні. Угу. Ну, а от щодо все ж таки дійсно цього послаблення, виникає питання, наскільки, я розумію, що зараз є певні ризики от в цьому послабленні. Як у вашому регіоні, а якщо говорити так про цей адаптивний карантин, про який говорив уряд, чи наскільки ваш регіон зараз має всі такі показники для того, щоб послаблювати його? Я маю на увазі поширення епідемії. Кількість пацієнтів, які поступають в лікарні, зменшилося. Якщо було 35-40 в день, то сьогодні це 5-7-9 осіб. Угу. Хоча, на жаль, за вихідні ми мали 3 летальних випадки. Тобто і це дійсно насторожує. Але це не означає, потрібно дотримуватися санітарних вимог, тобто масок, відповідно дезінфекції. Але я вважаю, що сьогодні працювати бізнес не те, що може, а й потрібно, щоб сьогодні економічна ситуація, щоб люди справді мали забезпечити свої родини, сім'ї коштами. Тому що 61-й день карантину – це вже понад достатньо великий такий термін. І люди втратили великі кошти, особливо це стосується маленького, дрібного мікробізнесу. І тому тут надзвичайно важливо, щоб дати можливість працювати там, де можна дати. А скільки ви підраховували, скільки Івано-Франківськ вже бюджет міста втрачає через нероботу таких підприємств? За квітень місяць ми втратили 50 мільйонів гривень. Тобто сьогодні доповідали про промислове виробництво, тобто воно впало. І, скажімо, за останні 5 років це найнижчий показник виробництва. Виробництво – це, зрозуміло, це основні доходи місцевого бюджету. Тому сьогодні така ситуація. Найбільше це ПДФО, втрати на доходи фізичних осіб, це 32 мільйона гривень. Це означає, що людей відправили за власний рахунок, тобто люди не отримують свою заробітну плату, відповідно, люди біднішують, і це саме найголовніша проблема. Угу. І ще у нас буквально хвилиночка лишається. Я вас хотів запитати, як у вас наразі складається ситуація з виплатами оцих 300% медикам? Тому що ви нещодавно писали пост, що у вас там, здається, там 6 мільйонів на це потрібно. Влада виділила десь близько 1,5 мільйона. От і у вас не була нестача певна для виплати ось цих 300%. Як зараз ситуація? Будь ласка, коротко. На березень 6,5 мільйонів медикам виплатили, держава дала аж 1,4 мільйона, і то це в останній день квітня, ми виплатили ще 3 квітня. Тобто за квітень місяць трошки інша система, адже НСЗУ мали би оплачувати кошти, коштів, на жаль, немає до сих пір, тобто жодної гривні на доплати не надійшли. Ми виплатили медикам відповідно матеріальне стимулювання, допомогу ми маємо таке право. Тобто лікарям 10 тисяч, медсестрам 8 тисяч, санітарам 6 тисяч гривень. Тобто загалом це 784 медичних працівників отримали таку доплату. Але це доплата виключно з міського бюджету. Очікуємо, все, що дасть держава, звісно, буде виплачено. Але хотілося б перед тим, як слова кидаються на вітер, там про 300% доплати, все-таки це підкріплювалося не тільки словами, а й справами. У вас був діалог з прем'єром? З прем'єром ви говорили? Діалог з прем'єром. Я про це говорив, про те, що сьогодні треба перше послаблювати карантин, друге, все-таки, щоб медики розуміли, що вони захищені. Тому що навіть якщо, умовно кажучи, ми знімемо карантин, то медики повинні надавати допомогу і вони повинні працювати не за 4-4,5 тисячі гривень зарплати, а вони повинні знати, що вони, ризикуючи своїм життям, вони все-таки отримують матеріальний стимул. Угу. Почули вас. Дякую вам, пане Руслане, за те, що долучились до нашого ефіру. Я все ж таки бажаю спокою вашому регіону, щоб ті певні зрушення, той прогрес у кількості захворювань все ж таки продовжував знижуватись, і щоб у вас починав працювати бізнес. Людям цього ж саме бажаю. Дякую вам. Руслан Марцинків, міський голова Івано-Франківська, був з нами на зв'язку. Отож, зараз у нас готується до ефіру випуск новин. Я думаю, що за кілька хвилин ми зможемо передавати слово новинам. Скажіть, будь ласка, чи є в нас вже можливість почути колег з новин? Є. Влад Красніцький з нами на зв'язку. Владе, привіт тобі. Розповідай, про що будеш говорити.
Дякую, колеги. У цьому випуску розповім, скільки